Слава Господу, дорога церква, брати і сестри, ми сьогодні всі прийшли в цей молитовний будинок. І ми, знаєте, я розумію, що кожен з нас, він потребує Господа. Ми всі потребуємо, так як співалося в цій пісні, що бувають випадки в нашому житті, що ми десь проступаємо, десь, правда, не так вчиняємо, як нас вчить Слово Боже, і нас совість докоряє, що ну так, воно не до подоби Господу, і ми розуміємо, що ми потребуємо Божого прощення, ми потребуємо Божої присутності. І знаєте, ми потребуємо Божого Слова. Ми живемо в цьому світі, де різні випадки в нашому житті, де такі складні ситуації нараз бувають, ну, насамперед для нас, людей. Вони дуже складні бувають. Інколи наш розум або наш, якби, голова не вміщає цього всього, що відбувається взагалі. Але це для нас складно. Але для Бога, дорогі друзі, немає нічого складного. Немає нічого якогось такого, щоб не під силу якихось хвороби, труднощі, чи якісь такі обставини, які б сталися, щоб Бог не знав би, що робити, до кого звернутися. Бог може все. І ми приходимо саме до такого Бога, який може все. Тому дякуємо нашому Богу, хай Його ім'я буде прославлене. І я хотів би поділитися, знаєте, такою думкою, думкою про те, як сказав оцей чоловік, сказали точніше, цей чоловік, який був у полоні, Навуходоносор, точніше, до нього сказав такі слова. Бог, якому ти служиш, він порятує тебе, він визволить тебе. І також навіть ці троє мужів, які, пам'ятаєте, вони йшли у пич, перед ними стався виклик, щоб поклонитися цьому істукану. Але так сталося, що ну, вони сказали, що Бог, якому ми служимо, він нас порятує. Він здатний нас сильно порятувати. Але, каже, хоч навіть не так. І якби тема моя буде саме зватися так, що Бог, якому ми служимо, він здатний нас порятувати, визволити. І знаєте, коли ми читаємо Єремії 7:22-23, там написані такі слова: адже коли я виводив ваших батьків із єгипетського краю, я навіть не говорив їм у той час про всепалення і жертви. Я тоді дав їм лише таку заповідь, говорячи: слухайтесь мене, я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Ходіть тільки тими дорогами життя, якими я вам накреслюю, і вам буде добре. Ми бачимо ще, от, яку Бог просто заповідь дав. Бог, не знаєте, інколи люди або взагалі люди ізраїльські, нараз вони якби розуміли Бога, що Бог, який постійно щось вимагає, щось постійно від них щось требує, щось хоче, от, знаєте, от такого. І нараз вони навіть ну, боялися Бога не за страху такого Божого, а за страху людського. Бували такі нараз випадки, ми бачимо, читаємо в Біблії уривки. Але ми бачимо, що Бог дає просто, каже, слухайтеся, от я даю вам, я не вимагаю від вас запалення жертви. Все палення в жертві прийшли у цьому випадку, коли людина вже зробила проступок, робила гріх. Тоді вже Бог типа, постановив, коли людина зрішить, коли будуть якісь такі в вашому житті речі. І це ці всі жертви, які ми читаємо, ми прочитували. Це преобраз, як ми знаємо, заступницької жертви Ісуса Христа. І хотів би я також далі продовжити думку, це прочитати цей уривок, що таке служити Богу. От що таке служити Богу, так як ми читаємо от про цих людей, це Даніїла. І спочатку я якби трошки розкажу цю історію, нагадаю, точніше нам. Ми всі добре знаємо цю історію. Але перша думка моя буде така, що служити Богу – це зречення свого «я», це стримання від, і зречення від своїх пожадань. А точніше, це бути вірним йому, якщо так коротко, ясно. Служити Богу – це бути вірним йому. І от, знаєте, ця сталася така ситуація в житті цих молодих людей, де вони потрапляють у полон, так стається, що приходить цей недобрий, злий чоловік, цей цар з військом, і вони беруть в облогу і забирають людей, і вони приводять їх. І знаєте, оцих, цар сказав, дав такий наказ, щоб серед цих молодих юнаків, які прийшли із ізраїльського народу, їх вибрати, самих найкращих, щоб були без вад, і дати 3 роки їм навчання, щоб вони навчалися мови, щоб вони навчалися тої грамоти вавилонської. І знаєте, і також він запропонував їм тут їжу. Але ми знаємо далі, що в 8-му віршику, що Даніїл вирішив не осквернятися справами царського столу і вином, що той пив,
Тому просив начальника євнухів, аби не дозволив йому не осквернятися. І написано, що Бог посприяв, і Даніїл отримав прихильність і співчуття з боку начальника євнухів. І потім він каже знову, випробуй нас до 10 днів, і нехай дають нам лише овочів, їжу і воду для пиття. І ми по закінченні написано 15-й вірш. 10 днів їхній вигляд виявився кращим, і тілом вони були здоровіші, ніж усі юнаки, котрі харчувалися царськими стравами. І потім читаємо 19-й вірш, тобто цар сам розмовляє з ними. Взагалі, і виявилося, з-поміж усіх юнаків, не знайшлося жодного, хто б міг би зрівнятися з Даніїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією, тому вони були призначені на царську службу. І ми добре знаємо, знаєте, от цю історію, і ще раз, якби я нагадую для нас, що от служити Богу – це бути вірним Йому. Вони добре знали закон Божий, де в їхньому законі взагалі заборонялося, ну, тобто не всю всяку страву, яка могла взагалі бути. Тим більше вони потрапили в країну язичника, ну, взагалі, де люди не поклоняються живому Богу. І Даніїл добре знав, що не всяку їжу можна їсти. І він якби бере собі, якби, от я цього робити не можу, бо я знаю, що це буде, це переходить якби межі закону Божого, тому я цього робити не можу. Хоча це загрожувало далі, каже цей чоловік, ну це він може взагалі якби стратити нас, якщо він побачить і побачиться, що ви щось, якби ваш вигляд буде худшим, чи ще щось, якби ну, якісь ознаки будуть, що ви якби не такі, які ми мали бути, то цар може мене стратити. Але все-таки він тут проявляє вірність, і ми бачимо зразу нагорода Божа. Коли людина служить Богу, коли вона вибирає Бога в своєму житті служити, от, тобто зразу от Бог відповідає, звичайно, Бог, вони отримали прихильність, і Бог дає свою благодать для цих людей. Тобто служити Богу – це бути вірним Йому завжди, навіть коли це загрожує твоєму життю. І також давайте згадаємо також цю історію. Це в Даніїла, так само в цій книзі. Ми будемо говорити про цих троє мужів, також про Даніїла, і ще про одну історію, про одного чоловіка, точніше, із Нового Заповіту. Це Даніїл 6.11. Дізнавшись про підписаний указ, Даніїл пішов до свого дому, вікна якого його в горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима, і тричі на день він схиляв на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Ми бачимо так само в цьому випадку, що насправді непрості умови. Того, що ми читаємо на початку, Даніїл, він настільки був мудрим, що от цар Дарій, вже коли вже про Дарія читаємо, він настановив спочатку 120 людей в своїй команді взяв, і потім над цими 120-ма він настановив ще троє управителів, які б спостерігали за цими людьми. І серед них був Даніїл. І знаєте, також я хотів би тут підкреслити цю думку, коли на початку ми читаємо характеристику про Даніїла. Тут написано 4 розділ, точніше 4 вірш, 6.4. Оскільки Даніїл відрізнявся від інших урядовців і сатрапів надзвичайною силою духою, цар мав намір його поставити над усім царством. Тому інші урядовці разом із сатрапами шукали приводу для звинувачення Даніїла відносно царських справ. Проте жодної підстави не могли провини не знайти. В усьому він був вірний і не допускав недбальства через те, що не можна було його звинуватити. Я хотів би звернути, тут ми вже говорили про вірність, але от, що він не допускав недбальства, і через в тому, що він робив, він був вірний. І його не можна було звинувачити. Тобто служити Богу, я для себе зрозумів, це старано виконувати свою роботу. Виконувати свою працю, можливо, служіння, ще де там ми поставлені. Це справді дуже важливо. Я думаю, що ми це всі розуміємо. Коли ми читаємо до Колосян, там написано, все, що ви робите словом чи ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, як для Господа. В інших місцях такого є написано. І ось в чому заключалося життя, тобто, або служіння цих людей. Дуже просто, знаєте, вони не мали якихось, якби, якогось такого служіння. Ми не читаємо, що вони там не спасали людей, не проповідали Євангелію, чи якусь службу несли в церкві, в храмі, чи ще щось. Ми не бачимо цього. Але ми бачимо, що от в чому заключалося їхнє служіння.
Адже пам'ятаєте, так як він далі потім, коли знову буде виклик перед Даніїлом, він каже, що Бог, якому ти служиш постійно, він визволить тебе. Тобто навіть сам Навуходоносор, він мав цю впевненість. Даніїл, він мав цю 100% впевненість. Але все-таки в чому, от якби я прослідково думав, в чому заключається їхнє служіння? В чому служіння таке видиме в їх було, якби на перший погляд? Не можна. Але в таких простих речах, насамперед, служіння Богу, воно випливає. Тобто служіння Богу – це мати відносини з ним. Це мати близькі стосунки з ним. Ви знаєте, я знову прочитав цю притчу про цього чоловіка, про цих, точніше, двоє людей, які будували свій будинок. Тобто Ісус підсумовує нагірну проповідь, своє вчення, все, що Він говорив цією історією, і Він розказує про цих двоє людей. І знаєте, і різниця всього-навсього ми бачимо, тобто різниця була дуже велика між цими людьми, да? І кожен з нас розуміє, що цей чоловік, який будував на камені, на основі, це той чоловік, який слухав слова Ісуса і виконував, ключове – виконував. І була ця основа. Але яка різниця в тому, що і той побудував будинок, не в цього будинок побудований був на вигляд, і в того так само будинок на піску. Але ж дивися, і то будинок. Ну, якби якоїсь такої великої різниці немає, на перший погляд. В чому різниця? Різниця, знаєте, в чому була? У фундаменті. Просто в цього не було фундамента, всього-навсього. Але це дуже було самим важливим, самим ключовим. Якраз фундамент, я роздумовував, я думаю, що всі ми часто згадуємо цю історію, це є основа всього. Це є якраз відносини. Можливо, цього не видно. Я думаю, що ви розумієте, ніхто не бачить насправді, які мене відносини з Богом, наскільки вони близькі, наскільки я шукаю Бога. Хоча по деяких моментах в житті можна це побачити і зрозуміти. Але це таке, це таємне, це те, що написано, коли ти молишся, то зайди у кімнату таємну і помолися своєму отцеві. Тобто Бог хоче, щоб найперше були ці відносини. І за цього основа основ. І так само ми спостерігаємо в житті цих людей, в житті цього Даніїла, Мисаїла і остальних його друзів, що насамперед ці всі переконання в тому, що їм хватало стійкості, вірності, впевненості служити Богу. Це називається також служіння Богу, того, що їх були відносини з Богом. І знаєте, насамперед нічого не могло зламати їхню основу. Прийшла буря, ми далі знаємо різні ці моменти, але все-таки їхня основа стояла твердою. І так, як я сказав, що служити Богу – це мати тверду віру на порятунок Божий. Коли ми згадуємо знову цю історію про Шадраха, Мешаха і Аведнего, коли знову перед ними стоїть виклик, ви знаєте, вони кажуть, що Бог, якому ми служимо, він здатний нас врятувати. Тобто є тверда віра. Служити Богу – це ти маєш тверду віру в того, що справді тебе Бог сині зберегти. Питання, дорогі друзі, вирішено? Перед ними стоїть виклик, пич. Питання не вирішено взагалі. Вони ще, їм загрожує життя, їм смерть. Але коли ти служиш Богу, в тебе є тверда віра. Ти, можливо, справді ще не питання не вирішене, проблема не вирішена. Якась не раз буває чи фінансові трудності, чи захворіли наші рідні близькі. Дуже часто у нас є дуже багато цих проблем. Чи наші рідні близькі на війні, і знаєте, стоїть питання, але в тебе є тверда віра. Пам'ятаєте історію про Павла? Також я хотів би нагадати з Нового Заповіту. Там, може, частково зачитаю, там один віршик. Це 27 розділ. І тут 23 вірш. Написано, що тому... Давайте з 22 зачитаємо, щоб було більш ясніше. Це історія про те, як вони попали в шторм на кораблю і разом з в'язнями і пливуть до Італії. І сталася буря, і дуже довгий час вони не бачать уже сонця, буря дуже сильна. І Павло каже, тепер благаю вас скріпіться, бо не загине душа кожного з вас, а тільки корабель. Тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу і якому я служу. Тобто Павло, бачите, дорогі друзі, також має цю тверду віру, тверде переконання, оце слово від Бога. Бог каже, ангел мені явився і сказав, що ніхто не загине. Тобто питання ще не вирішено, але вже ця віра тверда є в серці людини.
І ми також, коли проаналізуємо цю історію далі, ми бачимо, що Бог дав всі порятунок, Бог нагородив служіння Богу. Це бачите, також нагорода є за те, що коли людина служить Богу. І також у цій історії, а також в інших історіях, там, де ми знову вернемося, не раз спостерігається така річ, коли ти служиш Богу, то Бог навіть здатний не тільки тебе спасти самого врятувати, а як ми бачимо, що Бог навіть сильний врятувати і всіх людей. Ми бачимо, що ці всі люди, і вони були врятовані. Ніхто не загинув з цих людей. Просто був Павло собі, який свого часу, він сказав, коли ми читаємо до Филип'ян, я, каже, не вважаю себе для свого життя цінним, а я, тобто, вважаю все за ніщо, ради переважного пізнання Христа. І тому ми бачимо, наскільки людина спочатку вона має це зречення. Насамперед має бути зречення в житті людини. От від того, що я вибираю так, я залишаюся, я буду вірним Богу в цьому, що я якби знаю Господа, я люблю Його. Я не можу робити цих речей. Я Йому буду поклонятися. Так як, пам'ятаєте, диявол прийшов до Ісуса і каже, поклонись мені в пустелі. І все я, каже, тобі віддам. А Ісус каже, що Господу Богу твоєму уклоняйся і Йому одному служи. І от ми бачимо, справді, коли ми ще знову звернемося до цієї історії про Даніїла, ми бачимо у 6 розділі, що коли так сталося, що видався цей наказ, і цей чоловік, цей цар Дарій, він якби хотів рятувати, він не знав, що цей закон буде проти його ближчого друга. І так сталося, що цар кидає цього чоловіка, ви знаєте, але тут він каже у 6 розділі такі слова, що сімнадцятий вірш. Тоді за наказом царя привели Даніїла і кинули до ями з левами. І при цьому, звертаючись до Даніїла, цар промовив: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». І далі ми знаємо, так сталося, що от коли цар прийшов на ніч відпочивати, він не міг заснути. І рано вранці він поспішив. І він звертається до Даніїла: «Чи твій Бог, якому ти віддано так служиш, він порятував тебе?» І ми знаємо, що так, каже, Бог замкнув, Бог, ви знаєте, ну, справді, серйозний виклик, ну, от леви перед тобою, і ти, можливо, ну, тривога, біда, переживання, але твоя надія, вона на Бога. І знаєте, ми бачимо, що Даніїл, він не був посоромлений. Тобто, обов'язково, дорогі друзі, буде нагорода, коли ми служимо Богу. І також ще яка нагорода ми можемо бачити, коли ми зачитаємо про цих мужів, про Шадраха, Мешаха, Абеднего і про Даніїла, коли вони потрапили в полон. Це коли був випадок, як проснився сон цару Навуходоносору, і він скликав всіх мудреців, всіх ворожбитів того вавилонського краю для того, щоб вияснити от цей сон. І ніхто, написано, не міг вияснити. Ніхто не міг би зрозуміти, що саме наснилося цару і взагалі яке значення цього. Але так сталося, що написано, там шукали також Даніїла і його друзів, щоб погубити. І ми знаємо далі, що він попросив цього начальника цих ворожбитів, щоб він дав можливість поговорити з царем і також можливість, щоб помолитися разом з його друзями. І коли вони молилися, ми маємо отримали, він прийшов говорити з царем, і він розказав повністю сон, який стався. І, тобто він мав мудрість, мав це відкриття, мав розуміння. Тобто нагорода Богу, коли ми служимо Богу, Бог дає нам особливу мудрість, особливе відкриття, розуміння. У багатьох наших життєвих складних ситуаціях інколи дуже багато якихось складних, непростих ситуацій в нашому житті буває. Інколи ми не знаємо, як поступити, як правильно. Настільки буває непросто, але коли ми є, знаєте, в своєї сторони, ми служимо Богу. Коли ми в своєї сторони, ми вибрали, знаєте, цей шлях і постійно є на цьому шляху. Незалежно від того, що це загрожує нашому житті, дорогі друзі, Бог обов'язково своєї сторони також буде вірний. Обов'язково ми бачимо, що Бог, він не запізнився. Він не запізнився в житті цих людей, які навіть казали, що навіть якщо так не станеться, ми бачимо, що Бог справді, вони не розчарувалися, вони знали, вони впевнялися, що Бог їх спасе, Бог врятує їх. Також, коли ми про Даніїла згадували, ми бачимо, що і так сталося, що Бог і Даніїла спас врятував. Хоча людським розумом, ну це дуже справді, ми це читаємо як історію, але
Ну, це було дуже страшно, дуже якби непросто, але Бог там проявив свою вірність, також своєї сторони. І також, коли ми згадували про Павла і аналізували його вчинки, його дії, ми бачимо, що Бог, коли він так само своєї сторони вирішив іти за Богом, служити Богу, постійно тримався нього в своєму житті, то він також бачив нараз Божу славу і Божу милість. Тому хай Бог благословить, дорогі друзі, щоб ми в своєму житті через різні обставини, які бувають, дуже часто непрості, інколи хочеться, знаєте, десь зламатися, інколи через ці обставини диявол нараз такими думками нас б'є, що все, ти сам, немає Бога, Бог тебе вже давно не чує. Якби Бог був, то він вже надав би свою допомогу, якби ще багато речей. Але Бог дуже часто нас допускає, щоб побачити нашу віру. Тому хай Бог благословить і укріпить, і завжди наше буде щире бажання служити нашому Богу попри всі обставини. Давайте станемо і помолимося.